Останні події в мене трішечки вбили віру в зміни і довіру до держави. Культура – це базис, на якому формується все інше. Без культури ми не будемо мати майбутнього. Чим менше ти робиш, тим менше тебе критикують, і тим менше ризиків опинитися в тій ситуації, в якій опинилася я. Це важка боротьба, тому і вона втомлює, але потрібно завжди тримати руку на пульсі. Нова система діє в старій системі. І починаються внутрішні конфлікти. Я розуміла, що ми існуємо в різних реальностях, тому що я їм про принципи і цінності, а вони мені про гроші. Ми допускаємо право на помилку в громадянському суспільстві, але не допускаємо право на помилку в сфері державного управління. Привів козу додому і думаю, що тепер з цією козою робити. Довіри до держави немає. Чи досягне вона свого піку і буде відкат, чи ми його зупинимо? Юлія Федів, директорка громадської організації «Громадське телебачення» і, головне, екс-виконавча директорка Українського культурного фонду. Доброго дня. Добре. Дуже радий, що я маю можливість з вами поспілкуватися. Я рік чекав цієї можливості. Правда, тоді трошки інша роль була. Та? Ми зараз на Конгресі культури. Є стаття Вахтанга Кібуладзе «Культура слабка та повільна». Культура дійсно слабка і повільна? Чи все-таки вона зараз трошки якось динамічніше реагує на те, що відбувається у нас довкола? Ну, на мою думку, культура стала динамічнішою, і вона є дзеркалом того, що відбувається в суспільстві. Але, на жаль, поки що не всі це розуміють і усвідомлюють. Все-таки бульбашка залишається бульбашкою. Єдиний плюс цієї бульбашки культурної, що вона з кожним роком зростає і починає виходити за свої межі, поширюючи тезу про те, що культура є важливою, культура є драйвером, також на інші сфери гуманітарної, не лише гуманітарної політики, це плюс. Тут варто говорити про якусь загальну українську культуру, традиційну, чи може якусь сучасну українську, яка з цих культур рухається швидше? На мою думку, все йде в досить гарній синергії. Це і традиційна українська культура, і модерна українська культура. Вони розвиваються досить синергетично, як мінімум за 3 роки діяльності Українського культурного фонду, коли ми бачили, хто подається на фінансування від держави, то був певний паритет як проєктів, які популяризують традиційну українську культуру, так і проєктів, які вже популяризують модерну українську культуру. І те є на часі. Угу. Не так давно вийшла стаття на The Bubble про те, як Корея заробляє на своїй культурі. Мене стало шоком, що 10,8 мільярда за попередній рік вони в бюджет залучили коштів завдяки культурі. Те, що ми тільки продали за кордон, не рахуючи, що вироблялося всередині. На українській культурі можна заробляти, її можна продати. Так, для цього, по факту, ми вже почали з 2018 року досить активно, після внесення змін в закон про культуру, поняття креативних індустрій, говорити про економізацію культури. Було введено поняття і перелік видів діяльності, які належать до сфери креативних індустрій. Почали говорити про виникнення креативного класу, про те, що держава не підтримує культуру як меценат, а підтримує культуру як інвестор. А інвестиція передбачає зворотній процес і отримання заробітку в контексті як фінансового, так і нефінансового капіталу. І ми можемо про це говорити, що ці процеси в Україні розвиваються, якісь індустрії швидше, якісь менш швидко. Ну, зокрема, на мою думку, досить гарною інвестицією, яка може приносити українському бюджету прибутки, є інвестиція в кінематограф, і аудіовізуальний сектор український розвивається досить активно. Також це сфера дизайну та моди, і вона теж може приносити прибутки. Менш швидко розвивається сфера там театральна, музична, на відміну від інших європейських і не лише європейських країн, а, як ви назвали, азійських країн. Але динаміка не така, як в Кореї Південній. Нам є куди рухатися, але треба пам'ятати і про розміри країни Південної Кореї, про розміни України і про ситуацію політичну, геополітичну, в якій ми зараз знаходимося. Є думка в Кабінеті міністрів
що взагалі не треба на креативну економіку і культуру звертати увагу. Розвивається собі, хай розвивається. Не треба вкладати і вважати її окремою сферою економіки, бо вона максимально нестабільна, що, в принципі, підтвердив карантин. Ви притримуєтесь такої точки зору? Хай собі сама окремо розвивається, що вона продукує, то продукує. Чи все-таки держава має якось планомірно допомагати розвиватися в повноцінно сфері? На мою думку, держава має створювати сприятливе середовище для розвитку креативної економіки в країні. Це і полегшення нормативно-правової бази, це і запровадження різних програм підтримки, це і популяризація і винесення на порядок денний на засіданнях Кабінету міністрів, Верховної Ради, на дискусіях з громадським середовищем, питання ролі креативного класу в розвитку країни. На мою думку, після 2019 року ми бачимо, що якраз в політику зайшли представники креативних індустрій. І креативна економіка, вона вже реальність, це навіть можна говорити про креативну політику. Тому що, якщо подивитись на депутатський склад і на людей, які зайшли в Кабінет міністрів України, це люди, які працювали у сфері креативної індустрії. І загалом світ в контексті економічного розвитку переходить від економіки знань до креативної економіки. Це реальність, в якій ми живемо, її не можна відкидати. Ми вже не в планово-адміністративній економіці і не в індустріальні часи живемо. Тому реальність є така, як вона є. З одного боку, все красиво звучить, а з другого боку, 57 мільйонів і кримінальне провадження через КВЕДи. Так от коротко, що це за історія? Чого вона взялася, і вже пройшло 3 тижні, якщо не помиляюся, сьогодні рівно 3 тижні після вашого поста, що долучили до кримінальної справи, що за ці 3 тижні змінилося? Наразі ми чекаємо з юристами відповіді від Українського культурного фонду і від Державної аудитслужби щодо припису, тому що ми ознайомилися лише з копією акту Державної аудиторської служби, а до акту має йти також висновки з конкретним закликом, які дії має здійснити Український культурний фонд відповідно до порушень, які зазначені в акті. Поки що ми копію цих документів не отримали, очікуємо, і тоді вже будемо реагувати відповідно до відповіді, яку ми отримаємо. Ситуація, яка виникла, на мою думку, вона є недоречною і неправомірною, тому що загалом основна задача програми інституційної підтримки, яка виникла в 2020 році, як реакція на ковід і на ті фінансові втрати, які понесли представники культури, креативних індустрій і туризму, ця програма запроваджувалась досить оперативно, на неї виділялося близько 580 мільйонів гривень і було дано 5 місяців на реалізацію цієї програми. Відповідно, і постанова Кабінету міністрів, і інші документи, вони досить оперативно приймалися. Відповідно, основна задача Українського культурного фонду була підтримати організації, які працюють в цих 3 названих мною сферах, що ми і зробили. Зрозуміло, що Український культурний фонд – це інституція, яка створювалася як незалежна державна установа з людським обличчям. Тобто цей людиноцентричний підхід, він ляг в основу заснування УКФу. Тому, коли до нас почали активно подаватися представники культури, креативних індустрій, туризму, і ми бачили, що питання загалом кодів економічної класифікації – це питання статистичне, яке використовується службою статистики для того, щоб зрозуміти взагалі, хто працює в цій сфері, і відповідно, по якому КВЕДи найбільше сплачують податки. І опинилися в ситуації, коли більше 20-30% заявників мають в переліку КВЕДів потрібен КВЕД, але він просто не перший в списку. Відповідно, почалися звернення до дирекції Українського культурного фонду. Як реакція на ці звернення, відповідно, було прийнято рішення підтримати організацію, якщо в заявці є статут, в якому вказано, що ця організація діє в сфері культури. В проєктній заявці вказувалося діяльність протягом останніх 2 років, приклади проєктів. Відповідно, коли на етапі технічного відбору, на етапі експертної оцінки, на етапі переговорів, які проводила комісія в складі співробітників фонду з заявниками, і до дирекції доходило пакет документів, якому було доведено, що організація справді працює в сфері культури і креативності,
креативних індустрій має КВЕД в переліку, просто він не перший в списку, а другий, третій, то було прийнято рішення підтримати таку організацію. І це були цільові кошти, тобто кошти пішли справді в сферу культури і креативних індустрій. І також на звітності заявники показали, що ці кошти були потрачені на те, що було зазначено в бюджеті. Тому ми з юристами дотримуємося цієї позиції, будемо її відстоювати, те, що кошти пішли цільово, вони пішли в сферу культури і креативних індустрій. А поняття КВЕДу як статистичного показника не може братися за основу будь-яких обвинувачень. Тому наразі ситуація очікування відповідно висновка ДСУ, і тоді вже будемо визначати алгоритм дії. Так. Бо за такою логікою аудиторської служби два договори, які я підписав на тренінги з однією громадською організацією, треба скасувати, бо це був третій, четвертий КВЕД в мене в порядку, а не основний, по якому я працюю. Ну так, ну на мою думку, загалом є загальний закон про Український культурний фонд. В цьому законі чітко написано, що Український культурний фонд створений для підтримки юридичних осіб, осіб будь-якої форми власності, які працюють у сфері культури і креативних індустрій, і для інституційної підтримки був доданий також туризм. Тобто є закон, який визначає широке поле дій. Поняття КВЕДу було введено тільки в постанові Кабміну, і там навіть не поняття КВЕДу, а чітко визначено, що це організації, які працюють у сфері креативних індустрій, і основний вид діяльності яких належить до креативної індустрії. Відповідно, ці організації, які ми підтримали, їхній основний вид діяльності був у сфері культури і креативних індустрій. Тобто, ну, тут це вже буде вирішуватися в юридичному ключі, але так, на мою думку, це більш така маніпулятивна позиція, яка не має юридичного підґрунтя, тому що ці кошти, їхнє використання не суперечилось нормам бюджетного законодавства. Скільки розумію, аудиторська служба пояснення у вас не відбирала, ні, не брала? На жаль, жодного звернення ні від Українського культурного Чому? Фонду, ні від Держаудитслужби до мене особисто не надходили, тому, але так, да, зрозуміло, я в Києві, всі знають мій номер телефону і мою емейл-адресу, відповідно, і фонд, і Держаудитслужба могли звернутися за поясненнями до мене. Насправді, ну, я не думаю, що законодавство сильно змінилося, я проходив теж роботу аудиторської служби, коли працював на державній службі, відповідно, якщо щось ставалося, перша відповідальність ніс діючий керівник просив попереднього керівника, чи там заступник, не вийти на якийсь день, він надавав окремі пояснення аудиторській службі, пояснював, що і як по документах, тільки після цього аудиторська служба мала давала висновки, що і як робити. Так, крім того, потрібно теж зазначити, тому що в акції все зводиться до того, що хто підписав угоду, це той несе відповідальність. Але всі процеси в Українському культурному фонді передбачають колективне прийняття рішень. Було 5 етапів погодження проєктів, які йшли на фінансування. Це технічний відбір, експертний відбір, переговори з комісією, дирекція, наглядова рада. І потім всі списки підтриманих проєктів надсилалися офіційним листом на Міністерство культури інформаційної політики, і фінансування відкривалося лише після погодження профільного міністерства. Тобто всі ці етапи проходив кожен із цих проєктів. Тому теж говорити, що це одноосібна відповідальність, ну, воно йде некоректно і суперечить процедурам, які описані в документах фонду. Ви скаргу на аудитора вже подавали чи плануєте подавати? Ні, поки що я очікую офіційні листи від Держаудитслужби і Українського культурного фонду, щоб визначити юридичну площину подальших дій. Кримінальне провадження веде якраз по тому ж самому, типу, як це неправильна витрата бюджетних коштів, так? Наразі ми маємо тільки офіційну відповідь від Держаудитслужби, де вказано, що вони не можуть надати мені копію документів, тому що справа перебуває в прокуратурі. Звідти ми і дізналися, що є відкрите провадження. Але коли ми попросили уточнити, відповідно, до якої статті і так далі, ми поки що не отримали цю відповідь. Ми чекаємо. Так? Тому інформацію, яку я володію, це копія акту, яку ми могли отримати офіційно від Українського культурного фонду, і лист від Держаудитслужби, в якому вказано, що якраз вони не можуть надати весь пакет документів, тому що вони його передали в прокуратуру. От це офіційна інформація, яка в мене є, тому ми можемо відштовхуватися тільки від неї. Маю надію, що нові листи, які ми, маю надію, теж отримаємо від УКФ і ДСУ,
більш роз'яснять ситуацію, в якій зараз опинилася. Чому це відбувається? Це якась вам помста? Ну, ви ж не пішли на конкурс, ви спокійно відійшли в сторону. Хто, чого, для чого? Не розумію, тому теж важко визначити. Потім вже будемо в юридичній площині розслідувати ситуацію, яка склалася, причини цієї ситуації. І, відповідно, юристи вже будуть звертатися до всіх дотичних осіб, які будуть згадані в акті і в будь-яких інших листах, які ми будемо отримувати від УКФ, ДАСУ і інших органів. Для цього є правова система і незалежна гілка влади. Маю надію, що ми зможемо знайти причини. І дуже коректно говорити, так дуже толерантно, просто таке враження, що дух юриста десь там в кутику стоїть і так нашіптує, як сказати, але я скажу, що це повний ідіотизм і комунікаційний треш від тих, хто це почав. Я думаю, що слідчий, який це буде вести, він точно справу закриє, бо там або притягне до відповідальності діючого керівника, пана міністра і тодішнього наглядову раду, плюс атакувати зараз керівницю незалежного медіа, одного з найбільших, без чітких справ, це теж якось не дуже логічно. Куди рухаємося ми як держава у сфері культури? Чи ми кудись взагалі рухаємося, чи ми за останні півроку відкотились? Ну, на мою думку, ми рухаємось. Тут питання, з якими темпами і куди. Да? Звичайно, якщо порівнювати розвиток і стан культури української протягом 30 років незалежності, то ми рухаємося поступово все рівно по Висхідній. З різними перешкодами, з різними викликами стикаємось на цьому шляху, але, на мою думку, в 21 столітті маю надію, що все-таки культура є базисом більшості країн світу для формування інших політик. Відповідно, в Україні ми теж в цьому напрямку йдемо. Наразі очікую презентацію стратегії бачення розвитку культурної сфери України від профільного міністерства. Я знаю, що протягом останніх там півтора року йшла активна робота, проходили стратегічні сесії, і тоді ми будемо розуміти, на чому будуть концентруватися пріоритети органів державної влади. А незалежний сектор, на мою думку, розвивається активно. Є дуже багато програм підтримки, бізнес починає створювати приватні фонди, інвестувати гроші в сферу культури і креативних індустрій, тому, на мою думку, розвиток іде. Питання, знову ж таки, швидкості і готовності бігти на довгі дистанції. Так? Тому що ми дуже швидко виснажуємось, дуже швидко зневірюємося в тому, в чому ми задіяні. Тому я бажаю сил культурно-креативній спільноті України, що, незважаючи на те, як далі буде розвиватися державна політика, продовжувати якісно розвивати українську культуру на тому рівні, на якому кожен з нас знаходиться. І якби не було стратегії 2025, яку створили незалежні актори, дієвці сфери культури, то не було б Українського культурного фонду. Тому що вперше ідея була зазначена в стратегії 2025, яку створило незалежний сектор. І потім, коли деякі представники незалежного сектору, які були дотичні до створення стратегії 2025, війшли в міністерство, вони почали далі просувати цю ідею виникнення Українського культурного фонду, Державної агенції з питань мистецтва, Державної агенції з питань туризму, Українського інституту книги, Українського інституту. Тому я за підхід down up, тобто коли спільнота настільки наговорює і популяризує якісь теми, коли у держави немає іншого вибору, ніж це реалізувати на практиці. І тому саме важливе, щоб громадянське суспільство не забувало, що роль контролю за якістю виконання своїх функцій органами державної влади в руках цієї спільноти. Це важка боротьба, тому і вона втомлює, але потрібно завжди тримати руку на пульсі, не втрачати уваги і бути в діалозі або вимагати цього діалогу від представників державної влади. Це було тоді, коли сфера культури не фінансувалась, коли у вас ці всі процеси відбувалися, або фінансувалися за залишковим принципом. Я навіть пам'ятаю деякі фрази окремих, там, кому вони треба, хай бавляться, хай собі роблять. Та придумали, новий супер. А тут в культурі з'явилися гроші. А гроші – це завжди притягання тих, хто хоче скористатися ними на свою користь особисто. Зараз ті самі люди,
ті самі середовища формують культурні політики, чи вже ні? І повернулись до формування культурних політик, бюрократи і люди там з 80-х, 90-х. Ну, на мою думку, на жаль, є тенденції якби повернення так званої, на мою думку, з ціннісної точки зору такої радянської номенклатури. І ми бачимо, що хто входить в нові наглядові ради новостворених державних інституцій. Ми бачимо, хто кого залучають до формування політик. Да? Тобто, звичайно, добре, коли досвід поєднується з візіонерством молодих поколінь. Але теж, чи є у нас сформована якісна оця культурна еліта, ці культурні аксакали, які справді мають знання, які вони можуть передати майбутнім поколінням, і чи цінності відповідають минулих і теперішніх поколінь. Мені здається, що ця прірва є, і є негативні тенденції, коли заходять люди з не завжди добрими, якісними уявленнями про те, як має функціонувати державна машина, тому що поняття системи, воно може мати негативну конотацію і позитивну. Да? Негативно – це так, як ми сприймали систему, яка існувала в Радянському Союзі, коли були обрані номенклатура, вони мали доступ до державних ресурсів, а всі іншим було зась. І є поняття там позитивного значення системи в контексті там європейських цінностей, коли бюрократія сприймається як щось позитивне, тобто це набір правил, всі підписують суспільну угоду, що вони будуть дотримуватись цих правил, і правила полегшують життя, а не ускладнюють. І наразі мені здається, що ці дві системи у нас ще ведуть боротьбу між собою. Коли ми маємо застаріле законодавство, яке дуже повільно змінюється, і, на мою думку, неякісно змінюється, спорадично. Тобто ми створюємо закон про Український культурний фонд, але забуваємо внести зміни в бюджетний кодекс, податковий кодекс, інші закони про театри, театральну діяльність, про бібліотеки, бібліотечну справу, для того, щоб синхронізувати нормативно-правову базу України, і Український культурний фонд може діяти відповідно до свого закону, не маючи 158 перешкод. Да? І паралельно ми ніби запускаємо нову систему на конкурсних засадах підтримки культурно-креативної спільноти, але ця нова система діє в старій системі. І починаються внутрішні конфлікти. І через ці внутрішні конфлікти виникають проблеми, які виникали під час тих трьох років діяльності Українського культурного фонду, які виникають в роботі Інституту книги, Українського інституту, суспільного мовника. Да? Тому що дуже важко з'єднати чорне з білим. Да? Але, на мою думку, ці процеси йдуть. Ризик відкатів завжди є. Раніше я думала, що реформи не можна повернути назад. Тобто, якщо машина пішла, то люди не дозволять, да, повернутися. На жаль, там останні події показали, що можна повернути все назад, можна перейти на інші правила. І ці люди з різними там світоглядами, різними цінностями, вони все рівно ще існують в єдиному просторі. І вони говорять різними мовами. Навіть якщо подивитися, люди, які приїхали на Конгрес культури, це не ті люди, які приїжджають на великі форуми креативних індустрій. Так? І дуже часто, мені здається, зараз теж багато представників шоу-бізнесу зайшло в владу, і мова, якою спілкуються представники шоу-бізнесу, представники культурної спільноти, вона теж різна, ціннісно різна. Одні говорять про культуру і креативність як інструмент заробляння коштів, а інші говорять про культуру і креативність як інструмент формування особистості і національної ідентичності. І, відповідно, мені здається, що ці дві дискусії йдуть паралельно. Якби їх з'єднати, то в цьому буде майбутнє. А поки що ми існуємо в якихось своїх бульбашках, сваримося між собою і, на мою думку, руйнуємо те, що було створено там за останні 5-6 років. І оце руйнування, чи досягне воно свого піку і буде відкат, чи ми його зупинимо. Тому що це проблема українців на всіх рівнях, що ми радше один одного з'їмо, знищимо і будемо діяти за принципом «не дістанься ти нікому», чим знайдемо спільну мову, діалог і будемо формувати довіру. Довіри немає,
за тим, що ми стикалися протягом 3 років в діяльності Українського культурного фонду, довіри до держави немає. Довіра вибудовується дуже важко, повільно, через постійний діалог, через постійні конфлікти, непорозуміння, помилки, прийняття цих помилок, вибачення. І це важка робота, її важко робити. Важко будувати прозору інституцію, тому що ти стаєш об'єктом цього негативу, і ти маєш його сприймати, резонувати, йти на діалог. Легше створювати закриті системи. Повірте, якби протягом цих 3 років спільнота не розуміла, за яким принципом формуються рейтинги, не бачила б рейтинги на різних етапах, отримувала б просто в кінці всіх процесів лист щастя або лист нещастя, вітаємо, пройшли, вітаємо, не пройшли. Не зрозуміло ні коментарі експертів, ні етапи відбору. Ні принципи формування політик тої чи іншої інституції, чому ми даємо кошти, наприклад, на розвиток традиційного мистецтва і не даємо кошти на розвиток модерного мистецтва, так? То рівень критики був би нижчий, тому що інколи люди люблять принцип. Так. А коли ти відкриваєшся, коли ти показуєш всі процеси назовні, то і рівень критики вищий. І от оцей казус, як для мене. Мені здається, я вже знаю відповідь, але я все-таки уточню. У нас дуже багато зараз говорять, треба поміняти повністю інституції, повністю виписати правила, тоді прийдуть нові люди, і їм буде легко, комфортно працювати. Є друга сторона, яка каже, немає значення, як буде все виписано, все залежить від людей. Я прихильник другого варіанту. Я завжди, коли говорю про реформатор, я завжди приводжу ваш приклад. Та, я рідко хвалю когось тут, хто сидить навпроти мене, але я завжди кажу, що от прийшла людина, яка мала європейські цінності, європейське бачення і стала прекрасною бюрократкою в українській системі, розуміючи, як працюють українські правила, збудувала за 3 роки прозору структуру. Але більш інші так не працюють. То що нам таке треба? Знайти людей, показати їм, як працювати, чи спершу повністю поміняти правила, збудувати нові інституції, хоча хто їх теоретично теж має будувати, а тоді найняти фахових менеджерів? Ні, я вважаю, що, на жаль, ці процеси мають йти паралельно, але теж цінність в людях, да, і в принципах, яких вони дотримуються. Те, з чим я зіткнулася навіть в конфлікті, в якому ми опинилися, коли я спілкувалася з представниками тих інституцій, які критикували фонд, я розуміла, що ми існуємо в різних реальностях, тому що я їм про принципи і цінності, а вони мені про гроші і про інтереси. І це дуже важко. Тобто і ми говоримо різними мовами. Да? І тому чим більше буде заходити людей, які будуть вважати, що принципи і цінності – це основа, на чому формується особистість, тим легше буде змінювати систему. От, тому що систему створюють люди. Да? Тобто є ж така приказка, да? Хочеш собі проблем, там купи козу. Да? Привів козу додому і думаєш, що тепер з цією козою робити. От, не мав проблем, купи козу. Мені здається, що інколи в українській бюрократії так і є. Тобто ми самі створюємо правила і потім не знаємо, як з цим правилами жити. І те, що мене найбільше пригнічувало під час трьох років роботи в Українському культурному фонді, коли ти створюєш правила максимально в діалозі, але завжди є великий відсоток людей, які хочуть бути винятками з правил. Коли ти створюєш систему з дуже великою кількістю акторів, да, в помилках винен ти один, а в успіхах всі. Але усвідомлення того, що чим більш прозора відкрита система, тим більше акторів і тим менший вплив твій на кожного окремого актора. Ну, тобто, до прикладу, якщо ти створюєш систему експертного відбору і створюєш базу з 500 плюс експертів, зрозуміло, що ти як керівник установи не проконтролюєш кожного з 500 експертів. Єдине, ти можеш створити правила, і ти можеш дати кредит довіри, що ці люди дотримуються тих же, сповідують тих самих цінностей, що і ти, і будуть дотримуватись цих правил. Але коли хтось із 500 порушує правила, то несе відповідальність не він, а керівник. І в цьому, на мою думку, є певний, ну,
казус цієї системи. І я розумію, чому дуже багато керівників державних установ вибирають шлях малої крові, так би мовити. Менше робити, менше вносити змін, не змінювати системи, а просто адаптуватися до існуючої системи. Тому що чим менше ти робиш, тим менше тебе критикують, і тим менше ризиків опинитись в тій ситуації, в якій опинилася я. Правда, тепер через це міністрів звільняє. А так, чим більше ти робиш, тим більше ти намагаєшся змінити систему, протистояти правилам, змінювати правилам, тим більше ця система протидіє тобі. І вона тебе або виштовхує, або ти маєш асимілюватися з цією системою. Поки що змінити систему там одній-двом людям дуже важко. І те, що ми бачимо. А як її взагалом змінити? Ну, що треба перше міняти? Ну, я згодна з вами, що потрібно вводити людей, які будуть сповідувати спільні принципи того, що давайте от ми разом хочемо жити по-новому. Да? І давайте змінюємо. Тому що закони ж пишуть теж люди. Якщо заходять писати закони люди з принципами, що я пишу закон для себе, то ти закон не для себе маєш писати, ти маєш закон писати для суспільного блага. Так? Ну, але я не знаю, чесно кажучи, це дуже важке питання, що провинніше там курка чи яйце. Я в 18-му році, коли вирішила подаватися на конкурс, після Майдану вірила в те, що відкрилися ці соціальні ліфти і вікна можливостей для молодих людей змінювати країну. І в мене, на жаль, була ця рожева мрія, що мені здавалося, що чим більше свідомих людей зайде в органи державної влади, в державні інституції, то тим легше буде змінити цю систему. Це з людьми завжди проблема. Людей нема де взяти, у нас кадровий голод, причини можемо говорити довго. Давайте зараз трошечки потеоретизуємо. Угу. Через місяць оголошують новий конкурс на УКР. Всяке сталося там. Ось ви подастесь? Ні. Чому? Я вважаю, що моя співпраця з державою поки що. Добре, тоді піднімаємо ставки. Піднімаємо ставки. У нас давно говорять, що звільнять міністра, і от сидить Володимир Олександрович і скаже: слухайте, там Федів добре працювала. А давайте її міністром зробимо. Це вже зовсім інша роль, більше можливостей. На посаду міністра погодилися? На мою думку, мені ще потрібно працювати над собою, щоб бути міністром чи займати будь-яку іншу посаду в органах державної влади або в державних установах. Наших міністрів. Ну, ми можемо тільки оцінювати себе. На мою думку, мені потрібно трішки там підсилити якісь свої навички. Добре, третій варіант. Вибори. Я знаю, що політичні партії вже десь там в списки дивляться. І ну, про вас вже говорять тут. Ще й тим більше жінка, у нас вже квоти. Якщо вам запропонують піти в Верховну Раду депутаткою, ну, з чіткою сферою культура, ви погодитесь? Ну, з цього боку міняти сферу? Наразі в існуючому політичному ландшафті я не бачу партії, з якими я б хотіла би співпрацювати. Тому все залежить від того, які будуть виникати нові партії. І, ну, чесно кажучи, я ще не задумувалася над питанням політичним. Да? Це цікаво з точки зору просто подивитися, як функціонує парламент зсередини, але знову ж мені потрібно працювати над вірою і довірою. Поки що там останні події в мене трішечки вбили віру в зміни і довіру до держави. Мені потрібно її відновити. Якщо вона відновиться, то зрозуміло, я можу далі роздумувати про роботу в державній сфері. Але наразі таких політичних сил немає. Давайте, щоб закінчити кадрове питання, наступно нас десь будуть розглядати кадрові питання по уряду. І коли звільнять міністра культури Ткаченка, ви усміхнетесь? Будете? Чесно кажучи, ні. Я вважаю, що кожна людина має нести відповідальність за свої дії. І в мене немає ніякого негативу до жодної людини, яка працює зараз в Українському культурному фонді чи в Міністерстві культури і інформаційної політики. Тому що, ну, ще раз повторю, кожна людина на своєму місці вільна приймати ті рішення, які вона вважає за потрібне. Чи вони вірні, чи не вірні, це вже час розсудить, але там особистих якихось радощів від чогось в мене немає. Я не той тип людини. Так? Тому... 3 роки для УКФ – це багато чи мало? І чи за ці 3 роки УКФ від просто про гроші, як це сприймалося в перший рік, о, нам гроші дають, дійшов до УКФ про цінності і розвиток?
Ну, для будь-якої інституції 3 роки, на мою думку, це небагато. Але достатньо для того, щоб запустити інституцію, що ми, на мою думку, з командою зробили. Можуть нас критикувати, можуть нас не сприймати, але, на мою думку, з нуля створити інституцію нам вдалося. Щодо грошей і цінностей, навіть останні події, я дуже вдячна спільноті, яка підтримувала Український культурний фонд, від того, що там, в 18-й рік ми чули, що ми гаманець з грошима, то в 2020 році ми вже більше чуємо від людей про цінності фонду, да? Що важливо, що фонд надалі мав прозорі правила гри, що фонд мав фахову команду, що фонду можна було довіряти. І менше питання, чи фонд буде 500 мільйонів давати, чи мільярд, а важливо, за якими принципами він буде роздавати кошти. І для мене це дуже і дуже важливо. Тому мені здається, що поняття цінностей фонд запровадив, як мінімум, в дискусійну площину культурно-креативної спільноти. За цей час у нас створилася спільнота, про яку ви теж неодноразово згадуєте, коли депутат Железняк, мій улюблений депутат, почав атакувати, спільнота нібито вступила за вас. А мені цікаво, а вона зробила все для того, щоб захистити вас особисто і УКФ? Чи просто от виступила і могла зробити більше? Ну, на мою думку, добре, звичайно, якби спільнота не підтримала, то було б набагато важче. Тому я дуже вдячна людям, які підтримали в цей кризовий момент фонд і особисто мене. Звичайно, що знову ж таки наша проблема як спільноти, ми швидко виснажуємося і нам важко бігти на довгі дистанції. І я розумію причини цього. Так, тому що ми не завжди розуміємо, як функціонує державний апарат, як ми можемо вплинути на ту чи іншу ситуацію. І змінити ситуацію в Українському культурному фонді спільнота остаточно не змогла. Так, тому що, на жаль, спільнота не змогла вплинути на процеси, які там були, якщо вони там не задовольняли спільноту, тому що немає таких механізмів, прописані в законі про Український культурний фонд. Можливо, також не дуже активним були на етапі проведення конкурсу до членів наглядової ради, на етапі проведення конкурсу виконавчого директора. От, тому що був ковід, була криза і, можливо, було не до того. Але завжди має бути до того. Тобто ми маємо розуміти, що фонд не належить команді фонду, фонд не належить міністерству, фонд належить спільноті, платникам податків. І спільнота має постійно тримати руку на пульсі. І не тільки тоді, коли це стосується шкірного питання, що ось я не отримав грант, піду покритикую фонд. А потрібно більш глобальніше дивитися на речі і постійно тримати руку на пульсі. Вибори до наглядової ради, тоді я роблю все можливе, щоб ці вибори були прозорими, щоб всі розуміли, хто подається, і щоб та людина, яка буде представляти мої інтереси, як громадської організації, відповідала моїм цінностям. Мені здається, що це не було здійснено на етапі відбору членів наглядової ради. Друге, так само, коли йде інституційна підтримка і обговорюється питання, за якими принципами вона буде здійснюватися, спільнота в більшій мірі має бути активними. Не 2-3 гравця, які мають доступ там до міністра чи до членів наглядової ради, а ширше спільнота, вона має вимагати цього діалогу. Тому що навіть якщо згадати весну 2020 року, коли був секвестр бюджету і коли від Українського культурного фонду мали забрати майже 100% бюджету, залишивши лише там 70 мільйонів на функціонування команди і мінімальні кошти для заявників, то, на жаль, ініціатором листа від спільноти були державні установи. А мали би бути, навпаки, на мою думку, громадські організації. Тому що Український культурний фонд, Інститут книги, Мистецький арсенал, Центр Довженка, Український інститут – це все державні установи, які об'єдналися з листом, агітували спільноту підписувати цей лист, з яким ми звернулися і до міністра, і до президента, і вдалося зберегти фінансування в розрізі 400 мільйонів на культурно-мистецькі проекти. Але це ознака, знову ж таки, що хтось має бути творцем екосистеми, і не завжди добре, коли це є держава.
тому що держава може змінюватися, а спільнота має завжди тримати руку на пульсі. І, можливо, я теж закликаю створювати асоціації, об'єднуватися і відстоювати свої права в діалозі з державою. І вимагати цього діалогу, навіть якщо держава цього не хоче, йти на прес-конференції і бути почутими. Я просто розкажу свою історію. Я думаю, що це проблема для спільноти. І я знаю, що в спільноті це часто проговорюється, тому я от наголо це озвучу. Довший час спільнота думала так, є проблеми, Феді вирішить. І коли Феді не стало, в УКФ, а що робити? І в них був шок, бо їм був потрібен лідер, а лідера не знайшлося. І це для спільноти, на жаль, дійсно велика проблема. Нас дуже часто говорять, що культуру треба рятувати. Її треба рятувати? Ну, на мою думку, культуру потрібно розвивати, плекати і підтримувати, а не рятувати. Якщо ми просто психологічно будемо налаштовувати, що ми постійно маємо когось або щось рятувати, то так і виходить в кінці кінців, що ми тільки та й робимо, що когось або щось рятуємо. Ми, навпаки, маємо забезпечити цей сталий розвиток. Сталий розвиток – це поступальні, постійні дії спільноти. В контексті там діалогу з органами влади, в контексті запровадження якісних проєктів, в контексті сприйняття того, що винятків не має бути з правил. Якщо є правила, то вони рівні для всіх. І якщо я сьогодні програю, бо я неправильно подав документи, то я не прошу зробити для себе виняток, я це сприймаю і готуюся, щоб цих помилок більше не було. Тому що недоброчесність середовища, вона теж зіграла поганий жарт із Українським культурним фондом. Тому що, відповідно, коли ти творець екосистеми, і коли ти задаєш правила, знову ж таки повторюсь, ти очікуєш, що ці правила будуть дотримані усіма. Коли ти сказав, ви маєте надати 5 документів, люди надають ці 5 документів, а ні, і цифри мене вражали. Да? Я розумію, якби це був 1-2%. Але коли, наприклад, там 10, 20, 30, 50% заявників роблять типову помилку, і фонд знову, як людиноцентрична організація, іде на зустріч, бо розуміє, що потрібно підтримувати культурно-мистецьку спільноту і навчати, і паралельно з навчанням адаптовувати правила. Так? Але жертвою обставин, знову ж таки, стає державна установа, а не спільнота. І це теж, можливо, якби спільнота більше визнавала і інколи свою неправоту, да, то ситуація в контексті розвитку будь-якої державної установи була би різною. Да? Бо ми знову ж таки, поки ми всі в сфері громадянського суспільства, ми всі на рівних. Як хтось із нас переходить в сферу державного управління, ми відразу починаємо будувати стіну. Так. І таке враження, є справді там категорії людей, які змінюють кардинально свою там поведінку, коли переходять в сферу державного управління, але таких меншість. Більшість, навпаки, хочуть продовжувати діалог і очікують цієї підтримки і критики, але лише конструктивної критики, так? Або право на помилку. Так? Тому що ми допускаємо право на помилку в громадянському суспільстві, але не допускаємо право на помилку в сфері державного управління. Знову подвійні стандарти. Угу. Так? Тобто дуже багато болючих моментів, які просто потрібно щиро сідати і проговорювати, і не боятися бути чесними один з одним. Місцеві фонди культури – це вже реальність? Тому що зараз у Львові нібито створили, ще гроші не виділили. Також УКФ ініціює регіональні програми підтримки, що не будуть подвоювати. Це спрацює? Це реальність? Це наразі просто популізм? Ні, на мою думку, це спрацює, це реальність, тому що одна з найдальших реформ в Україні – це реформа децентралізації. І справді є зацікавленість місцевих органів влади створювати місцеві або обласні фонди і фонди громад. І я думаю, за це майбутнє, коли держава буде або співфінансувати, або чітко розділяти, що більш такі локальні проекти регіональні йдуть на підтримку з місцевих бюджетів і регіональних бюджетів, а на державний рівень переходять уже там кроснаціональні міжнародні проекти. І це великий плюс. І мені особисто приємно, що модель Українського культурного фонду як прозорої системи розподілу державних коштів була прийнята Міністерством справ ветеранів із січня запускається ветеранський фонд. До речі, зараз триває конкурс на директора фонду, подавайтеся. І Міністерство молоді і спорту зараз теж напрацьовує документи і з січня запустить молодіжний фонд. І моделі схожі до Українського культурного фонду.
Тому не тільки регіони, але також інші сфери суспільно-політичного життя беруть УКФ як модель. І це теж великий плюс, тому що одна із цілей, яку ми прописували в стратегії на 3 роки, це мультиплікація успішного досвіду. І ця ціль, на мою думку, теж була досягнута. Зараз ви очолюєте громадське телебачення. Це вже ЗМІ. Це не перший раз ви працюєте зі ЗМІ, бо всі думають, що перший раз, не вперше, де працювала, читайте в описі. Як освітлювати культуру? Є дуже мало в медіа, ну, бо в неї ніхто не хоче брати, бо якщо беруть, ну, ви ж безкоштовно напишете матеріал там про щось. Так, це теж дуже для мене болюче питання, тому що коли там на перших нарадах з колегами-журналістами я відчула, наскільки, знову ж таки, ми жили до цього своєї бульбашки культурно-креативної спільноти і не доносили вірні меседжі до медійної спільноти, яка все ще асоціює культуру з лайфстайлом і з розважальною галузю. І, можливо, і моє завдання все-таки донести, що культура є частиною політики, є частиною безпеки, є важливою в питання війни. Але це довга дорога, і мені здається, що справді медіа не сприймають культуру так, як сприймаємо її ми. А аудиторія хоче читати, бачити ж культуру? Знову ж таки, є, на мою думку, два підходи. І в медіа, я це відчула в медійному ландшафті, що все-таки вони дотримуються першого підходу, а не другого. Які це підходи? Перший підхід – це реактивний. Коли ти дивишся, аналізуєш аудиторію, розумієш, який запит в цій аудиторії, і створюєш контент, який відповідає цьому запиту. І якщо ти розумієш, що в запит в суспільства на ток-шоу політичні, на конфлікти, на якісь емоційні шоу, там, дорога, ми вбиваємо наших дітей і так далі, то ти розумієш, щоб тобі бути в топі, як медіа, тобі потрібно створювати аналогічний контент. Тому що, коли я дивлюсь статистику, що найбільше читають на нашому вебсайті громадського телебачення, або який контент дивляться на YouTube, то це здебільшого або розважальний контент, або соціально спрямований контент. Про культуру, політику дуже малі перегляди. І другий підхід, і більшість медіа користується цією реактивною, на мою думку, позицією. І є проактивна позиція, яку я намагалася з командою запровадити в Українському культурному фонді. Коли навпаки ти аналізуєш запити суспільства, але паралельно і прямі, і приховані запити. І для себе відповідаєш на питання спільно з лідерами думок, а якою ми хочемо бачити країну, яким ми хочемо бачити громадянина країни. І тоді ми вже формуємо свою редакційну політику в контексті того, кого ми хочемо бачити через 10 років. Чи цього українця, який зараз масово споживає мас-культ, да? Чи іншого українця. Відповідно, щоб мати іншого українця, нам потрібно створювати контент, який, можливо, на початку буде мати менші перегляди, і популяризувати його, тоді ми будемо змінювати парадигму, а не адаптуватись під існуючу парадигму. Поки що мало медіа діють за цією проактивною політикою. Маю надію, що ми з командою громадського зараз якраз працюємо на стратегію на наступні 3 роки. Думаємо, як перезапустити бренд громадського і трішки змінити фокуси. І все-таки доходимо з командою до того, що ми хочемо формувати активного громадянина, який усвідомлено приймає щоденні стратегічні рішення. Да? І неважливо, чи це рішення, куди віддати свою дитину, в яку школу, чи це рішення, куди інвестувати свої кошти, чи як заробити собі на прожиття. Але ці рішення потрібно усвідомлено приймати, розуміючи весь фактаж і всю картинку. І тоді ми будемо створювати громадянина України, який буде зацікавлений в країні, в якій він живе. Він не буде сам у себе красти гроші, він не буде віддавати дітей за кордон, тому що він не вірить в країну, а буде віддавати дітей за кордон, щоб вони повернулися і підсилили, мультиплікували свої знання, отримані в Україні. Тобто змінювати цю парадигму, тому що, на мою думку, наша країна є дуже багатою і сильною країною. І якби ми протягом там останніх 30 років не мали більшість тих, хто формував політику в контексті того, що, з позиції слабкого, ми би не опинилися в ситуації війни з Росією. Тому що якесь формування проактивного, сильного українця – це завдання медіа і культурних діячів.
А економіка, сфера охорони здоров'я, соціальна сфера, судова система – це вже надбудова. І ну, моє завдання, як я бачу, теж нести ось цю ідею, в яку я віру, що культура – це базис, на якому формується все інше. Без культури ми не будемо мати майбутнього. Тому інвестиції в культуру найважливіше. Закликаю всіх інвестувати, підтримувати культуру, медіа і креативні індустрії. Тому що незалежні медіа – це теж основа громадянського суспільства. І підтримуйте громадське телебачення і інші незалежні медіа. Дякую вам за розмову. Дякую вам.